Це минуле нашого міста. Проте минуле воно тільки для нас. А для нього назавжди залишиться сьогоденням. На Дніпропетровському заводі імені Карла Ліпкнехта недавно відбудовано надпотужну Мартенівську піч. Вона дає 170 тонн металу за одне топлення. Власну високоякісну сталь одержують тепер Колісний та Манесманівський цехи заводу. Іде сталь! Майстер швидкісних топлень, кращий сталевар Семен Антонович Лобода варить сталь за 8 годин замість 11,5 за нормою. Металурги на Дніпров'я героїчно борються за виконання післявоєнної п'ятирічки за 4 роки. З таких коротких хвилин життя Дніпропетровська і складалася його історія в 20-му сторіччі.